Я думаю, на фронті ми побачимо великі успіхи України. Росія змушена буде переходити у глибоку таку оборону. Якщо говорити про план Трампа, там є підхід змусити Україну розмовляти і змусити Росію розмовляти. А чи можливі взагалі переговори з Росією без поступок? Чи не є це ілюзією? Українська влада готова починати розмову про мир. Під час переговорів, звичайно, не буде результату. Тати, якщо Росія принаймні щось не отримає. Ну, військовий час, воєнний час, він створює деформації демократії. Можуть відкинути Україну от ті от пострадянські часи. Росія швидко отруює окуповані території. Це буде проблема. Вітаю, це новини про Азов'я від Радіо Свобода. Мене звати Олена Бадюк. І в наших програмах ми зазвичай говоримо про війну на півдні України. Україна до кінця листопада цього року підготує мирний план. Про це нещодавно заявив президент Володимир Зеленський. Терпіння, підтримка і дипломатичний тиск – ось три фактори для справедливого завершення війни, сказав президент. За його словами, якщо США та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що у неї немає жодного шансу. Щодо можливості територіальних поступок, Зеленський заявляв, що офіційно Україні ніхто нічого не пропонував. І влада за Конституцією не може віддати комусь території. Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, наголосив він, додавши, що не найкращий варіант це рішення, оскільки для російського президента Путіна буде перемогою, якщо він захопить частину наших територій. Водночас нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін у червні цього року назвав умови, за яких він начебто готовий припинити вогонь. Ці умови стосувалися відведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей, а також відмови України відступу до НАТО і оголошення нейтрального, позаблокового і без'ядерного статусу. Тож, чи справді цього року можливе мирне врегулювання російсько-української війни? Від чого це залежить і як може вплинути на окуповані території України? Про це будемо говорити сьогодні з гостем нашої програми. Я вітаю, з нами на зв'язку зараз Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Спершу я хотіла би звернути увагу на те, ось про що сказала на початку, що президент Зеленський звертає увагу на те, що тиск на Росію має чинити весь світ. Ну, тобто, напевно, він мав на увазі і зусилля колективного Заходу, можливо, і інших країн. Але з огляду на те, як ми бачимо, як цей тиск триває протягом Великої війни, чи є підстави вважати, що справді тиск спрацює на Москву? Є бачення не тільки наше, є бачення колективне НАТО, що і це в рішеннях останнього Вашингтонського саміту було прописано, що Китай є найбільшим фактором, який дозволяє цій війні відбуватись, англійською enabler. Ну от я думаю, мова йде саме про це. Якщо позиція Китаю зміниться, якщо Китай скаже, що цю війну пора час припиняти, то це мається на увазі, що колективний тиск тоді спрацює. Вони говорять, що час ще не настав. В принципі, я не виключаю, що китайська позиція така, що вони чекають певних поступок від з важливих для них питань в інших напрямах від Заходу. Як тільки вони їх отримують, вони скажуть Росії стоп. Поки вони не говорять стоп, вони дозволяють цій війні відбуватись, от як вона є, створюючи тиск і на Україну, роблячи боляче нам. Але, зрештою, і проблеми України – це і проблеми західної спільноти, тому що для них це теж буде програшем, якщо Україна зазнає поразку у цій війні. От Китай таким чином тисне. Я думаю, це навколо Китаю, не навколо того, що Захід ще більше буде тиснути. Захід може дати нам зброю і економічно допомогти. А в чому може бути інтерес Китаю, якби у цій всій системі? Які умови він буде намагатися пробивати для себе? Вони складні. Вони випливають із цього комплексу відносин Китаю із Європою і Сполученими Штатами. Із цього комплексу тих процесів, які зараз відбуваються у боротьбі за глобальний
Південь. Треба сказати, що зараз масово китайські компанії, китайські капітали, вже китайські, біжуть з Китаю на глобальний південь. Для них це потрібно як компенсація тих проблем, які вони мають в власній економіці і у відносинах із Заходом. Там багато чинників, ну, звичайно, є Тайвань, але багато чого іншого. Скоріше за все, позиція Китаю, вона комплексна. Вони хочуть взагалі великих поступок. Я не виключаю, що там скасування, наприклад, мит на електромобілі в Сполучених Штатах може вплинути на позицію Китаю стосовно цієї війни. Хоча, я думаю, там складніше трошки питання, і все ж таки Росія не повністю керована. Китай може сказати стоп так, що через певний час війна зупиниться. Не завтра, але якщо він перекриє певні канали, які підтримують російський режим в такому стабільному стані, то дійсно війна швидко може припинитися. А наскільки ви бачите зараз якраз підготовку до цього процесу активною саме з боку України? Те, що міністр закордонних справ відвідав Китай нещодавно, так? Це, як ви вважаєте, є якраз сигналом до того, що Україна таки справді готується до якогось рішення? Ну, те, що у нас, Україна, у нас обговорюються певні рішення, це перш за все видно з риторики і президента, і високих посадовців стосовно взагалі закінчення цієї війни. Зараз риторика така, що, ну, можна більш-менш впевнено сказати, що початок переговорів до деокупації, ну, не є табу. Віддача території, це зміна територіальної власності, територіальної цілісності, це табу, тому що це конституція. Але початок переговорів про мир до того, як будуть деокуповані території, це не табу. Це основний такий індикатор. Власне, це і можна почути від президента, що Україна готова обговорювати деокупацію території не військами, а дипломатією. От це, власне, і говориться. Є розуміння, воно проголошується, і президент про це сказав, що для миру потрібно не посередництво Китаю, як вони хочуть бути, а тиск з боку Китаю на Росію. Це правда. Ну, мені здається, от на цьому китайському напряму успіхи не дуже великі, тому що, ну, стукають, але поки не достукались. Але треба сказати, що стукає не тільки Україна. Останні півроку стукає Європа. Їздять і європейські лідери один за одним, і наші партнери, ну, в основному це наші партнери, їздять там Орбан. Да, ну, Орбан єдиний був такий, хто міг говорити щось інше, але всі їздили до Китаю, європейські лідери, і говорили, і лідер Китаю приїздив до Європи, і говорили одне те ж саме. Якщо хочете таких розвинених відносин з Європою, ви не повинні підтримувати Росію у війні проти України. Але, ну, поки що не достукались. Китай чекає більш цікавих пропозицій. Ну, тут важко сказати, коли це станеться. Просто, можна сказати, послатись на нашого міністра закордонних справ. Він сказав, що почув від китайських лідерів, що час ще не настав. Щоб закінчити вже тему Китаю, перейти до наступної, я ще хотіла у вас уточнити. Я різні думки чула від експертів про те, що яка Росія потрібна Китаю. Чи Росія слабка, виснажена війною, і якби нібито Китай в цьому зацікавлений, щоб можна було її контролювати. Або ж навпаки, як партнер, так і союзник. Ви до якої схиляєтеся тези? Я думаю, Китаю потрібна трошки послаблена, але стабільна Росія. Стабільний режим, але слухняний режим. Вигляді, як вона є зараз. Не можемо оминути, звісно, ми і фактор Сполучених Штатів Америки в цьому всьому процесі, і те, що виборча кампанія, заяви від різних кандидатів і так далі. Перше питання моє, яке стосується саме цього блоку, стосується того, що а чи для України велика різниця взагалі, хто виграє в Сполучених Штатах президентські вибори? Хто саме, яка фігура стане президентом?
Різниця, звичайно, є, але офіційна політика вона така, що Україні потрібна підтримка Сполучених Штатів, допартійна підтримка, а не підтримка конкретних персон. Ну, виходячи з того, що було сказано і зроблено, ну, звичайно, негативний сценарій, скоріше, прихід Дональда Трампа. Але, зрештою, офіційно сказано, що Україна буде намагатись працювати і знаходити канали комунікації з будь-яким лідером, який буде на чолі із Сполученими Штатами, тому що він буде представляти Сполучені Штати. Єдине, що треба завжди пам'ятати, що Україна – це частина Європи. І Європа зараз будує те, що вони називають, те, що в Європейському Союзі називається, і в НАТО називається – Trump-proof policy. Тобто така політика, яка захищена від тих несподіванок для Європи, які можуть принести виграш Дональда Трампа. Це буде легальний президент з легальним баченням, але він несе ризики для Європи і також для України. І, напевно, для України і для того, як може розвиватися далі війна. І про це я хотіла, звісно, поговорити докладніше. З того, що ми зараз чуємо в ЗМІ від оточення Трампа, те, що називають планом Трампа, але з іншого боку називають і не планом Трампа, а планом для Трампа, тобто як варіантом розвитку подій. Чули вже різні версії, що від того, що припиниться підтримка і таким чином Україну будуть начебто стимулювати до перемовин з Росією. Також є такі версії, що будуть тиснути на Росію і теж її стимулювати до закінчення війни, що будуть домовлятися, що Україна начебто поки що не буде членом НАТО, тобто не буде якби прогресу в цьому питанні, і це також начебто може Росію стимулювати закінчити війну або принаймні там бойові дії і приходити до перемовин і так далі. Тобто різні абсолютно зараз є такі історії. Як ви вважаєте, що саме може стати предметом торгу чи тиску на Україну в цій всій системі? Тобто, чи можуть бути це окуповані території, чи може це бути позаблоковий статус і от якісь такі ключові теми? Як ви вважаєте? Ну, якщо говорити про план Трампа, там є підхід, там немає чіткого плану, тому що і оточення Дональда Трампа, і взагалі от його політична сила, ну і це характерно, звичайно, для Сполучених Штатів, вони там не дуже вникають у деталі того, що відбувається в цій війні. Там є підхід. Підхід такий, що змусити Україну розмовляти і змусити Росію розмовляти. Одночасно одною рукою погрожуючи Україні позбавити допомоги, і з іншою рукою лякаючи Росію тим, що Україна отримує ще більше допомоги. І те, звичайно, Сполучені Штати можуть зробити, тому що зброї і доларів Сполучених Штатів багато. Це просто підхід. Наскільки він спрацює, ну це дуже ризикований підхід, тому що, ну, як бізнес, такий бізнес-стратегія, вона може мати місце, але коли йде війна і стріляє зброя, гинуть люди, такий підхід невідомо як спрацює. Тому з цієї точки зору там просто це такий ризикований підхід, можна сказати. Що стосується того, що якщо, умовно кажучи, такі переговори почнуться, що буде на столі? Ну, в принципі, всі ці теми, якщо брати не офіційні заяви Путіна, а те, на що він, на документ, який він посилається, це так звані стамбульські документи. Ті мирні пропозиції, які обговорювались навесні 22-го року, були зафіксовані на папері. Там була певна там все підписи різних чиновників, які в цьому приймали участь. Там є всі ці пункти. Там території, які Росія готова віддати або відразу, або з певним лагом часовим. Там він не такий, як Путін говорить, що Україна має піти. Там навпаки, Росія пропонує повернути частину території, які вже захопила, на певних умовах. Певні умови – це Україна не повинна ставати частиною Європи. Ну, Європейський Союз там за різними версіями, вони не проти, але я думаю, вони не проти, тому що не вірять, що Україна стане членом Європейського Союзу. Але Україна не повинна бути членом НАТО, Україна має роззброїтись і Україна має сама змінити свій політичний лад. Тобто
Там пропонується Україні з боку Росії, якщо говорити про практичні переговори, вони пропонують те ж саме, що і Грузії. Спочатку вони будуть шантажувати територіями, можливістю вирішення територіальних питань ціною зміни влади в Києві на проросійську. Оце основна мета Путіна. Як він зараз бачить, найдешевший, найшвидший шлях окупувати Україну, змінити владу в Києві. Але складно уявити, як на такі умови може відреагувати українська влада, знаючи, що про це думає українське суспільство. Ну, українське суспільство проти, звичайно, але соціологія показує, що все більше і більше людей втомлюються і готові розглядати питання миру в обмін на території, так само, як на Близькому Сході. Там стара така тема – мир в обмін на території. Я думаю, ми почули те, що українська влада готова починати розмову про мир до деокупації, але ніхто не готовий зараз говорити про віддачу території, про розмін території на мир. Про це ніхто не готовий говорити. Готові говорити про деокупацію території мирним шляхом в обмін на певні кроки. Я не виключаю, що от якщо так питання ставиться на території в обмін на певні політичні кроки, там, звичайно, з іншого боку може бути членство в НАТО або форми членства в НАТО і композиція українських сил оборони. Оце може бути. Що стосується внутрішньої політики, я думаю, ніхто Росію у внутрішню політику України пускати не буде. Що стосується членства в НАТО, теж питання, яке мене непокоїть вже тривалий час досі. Чому для Росії це такий надзвичайний тригер? У неї ж достатньо сусідів, які є членами НАТО, якби і нічого не сталося з Росією, ніхто на неї не напав. Чому саме Україні, на думку Росії, не можна в НАТО? Важко сказати. Я думаю, якщо так дивитись назад, для Росії членство України в західних інститутах означає глибинні зміни у тому, що називається глибинна держава. От просто мені здається, Росія дуже боїться того, що якщо зміниться, ну от навіть якщо дивитися, на які українські реформи Росія реагувала просто шаленим обуренням. От є така успішна європейська реформа децентралізації, так, от яка змінює устрій глибинної держави. Росіяни втрачають вплив на цю глибинну державу і втрачають інструменти контролю України. От все, що членство в НАТО, це не тільки реформа Збройних сил, це реформа всього силового апарату, це реформа спецслужб, розвідки, контрозвідки, там зовсім інші угоди, процедури, присутності, там все по-іншому. От я думаю, на рефлекторному рівні вони відчувають незворотність таких змін у разі членства України в НАТО і намагаються це зупинити будь-яким шляхом, навіть шляхом агресії, тому що вони завжди залишають за собою таку думку, що одного дня вони знову повернуть Україну за допомогою тих інструментів впливу, які вони мають через глибинну державу і економіку. Ми з вами сьогодні вже трошки згадали про соціологію. Я би хотіла якраз привести приклад, що майже половина українців, це 44%, це за даними Центру Разумкова, готові до переговорів з Росією, але більшість не готові заради цього нічим поступатися. Цей аспект ми теж вже зачепили. А чи можливі взагалі переговори з Росією без поступок? Чи не є це ілюзією для українського суспільства, що нічим поступатися не доведеться? Чи все ж таки якісь поступові отакі от можуть бути домовленості, якби щодо того ж членства в НАТО, просто розтягнути більшу часі, так? Чи якісь такі умови? І чи достатньо цього буде Росії?
Під час переговорів, звичайно, не буде результату, якщо Росія принаймні щось не отримає. То тут зрозуміло. Чи задовольниться Росія, наприклад, тим, що на території України не буде певних видів озброєнь, чи, ну, вона буде вимагати максимум. Я сказав, на мою думку, її цікавить влада в Києві, а не конкретні види озброєнь. Їм потрібно так, щоб через глибину держави, через політичну систему, через різних політиків, там, агентів, механізми впливати на політику України. Вона буде цього домагатися. Але переговори є переговори, Росія також не у дуже сильної позиції. В принципі, це одне питання, що треба розуміти, що якщо переговори почнуться і мається на увазі певний результат отримати назад території, треба чимось жертвувати іншим тоді. А що стосується самих умов початку переговорів, у мене таке враження, що як тільки публічно президент заявить, що він відміняє свій указ про заборону ведення переговорів з Росією, тут одномоментно прибіжуть різні російські переговорники і почнуть перемовлятися. А от, до речі, як бути щодо цього указу? Я теж пам'ятаю, що так, він був свого часу підписаний і якби дуже категорично звучали ці такі заяви. А те, що зараз ми чуємо, що Україна готується до перемовин, все ж таки, як ви вважаєте, що вплинуло на таке рішення від президента, від його команди про те, що якби все ж таки іти до цього процесу? Є така думка, ну, звичайно, впливає політика. Звичайно, головна подія у світовій політиці – це вибори президента Сполучених Штатів. Невідомо, як буде. Є от саме це питання, що від президента Сполучених Штатів зараз багато що залежить. Тому такі країни і Україна намагаються підготуватись до цієї події, Ізраїль намагається підготуватись до цієї події і здійснює певні кроки, які потім, можливо, не вдасться здійснити. Ну, от, я думаю, це один фактор. Другий фактор – це розрахунки, яких зараз багато, що Росія змушена буде у доволі близькій перспективі, місяць-два, але переходити у глибоку таку оборону, припинити цей постійний тиск на фронті, тому що насправді її сили теж закінчуються, там починаються, ну, такі процеси небезпечні для неї, небезпечні для стабільності режиму. Ну, от, можливо, всі ці фактори, які зараз непевні, але от ідея того, що може так виявити, що восени буде загроза припинення допомоги Україні, наприклад, і одночасно в Росії будуть негативні для неї процеси розвиватись, що, ну, от можна починати переговори, як вважають наші партнери, з позиції сил. А є підстави вважати, що цей момент може бути саме от у листопаді, восени, що щось кардинально може змінитися на фронті, бо поки що все ж таки Україна в обороні, і ми знаємо, дуже пекельна ситуація на багатьох лініях фронту. І Росію це не стримує, і якось вона взагалі не демонструє свою якусь договороздатність. Ну, якщо подивитись уважно, що говорять їхні чиновники, я повторю свою думку, що як тільки президент України скасує указ про заборону, прибіжуть різні люди від Абрамовича до спецслужб і будуть вести переговори, тому що позиції, ситуація в Росії дуже непроста. І зараз ми бачимо процес. Ну, що про це говорить? Ну, такі розрахунки, вони впливові і ґрунтовні, що з появою дійсно на фронті певних видів озброї стає більше, але ресурси України, ресурси Росії вичерпуються, тому що це не нова зброя, це не те, що вони на заводах будують, це, можна сказати, поклади радянської зброї, які у сибірських шахтах піднімають на гора, ремонтують і відправляють на фронт. Те ж саме з гарматним м'ясом російським. Там ціна вже в рази збільшується, мова йде про мільйони, якщо говорити на місяць, мільйони рублів на місяць, більше мільйона, щоб просто змусити людей йти воювати. Вони втрачають тисячу людей на місяць, це те, що вони зараз можуть відновлювати, але, ну, точка та близька, коли просто вже зараз розрахунки говорять, що вони витрачають на цих на гарматне м'ясо відсотки валового внутрішнього продукту. Це дуже багато.
Це дуже багато. І просто от такі розрахунки говорять про те, що, можливо, із башен, із веж Кремля вже видна та прірва, куди Росія може впасти, і тому Росія готова маневрувати. От на цьому будуються ці розмови. Але прямо зараз Росія не готова на поступки, це однозначно. Треба ще й час підійти до цієї прірви. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, про заморожування війни вже не йдеться, бо якби називають та такі вживають принаймні таку термінологію, як мирні перемовини, підготовка до них там і так далі. І ось ці всі фактори лунають, які ми сьогодні з вами обговорили. Це вже не означає заморожування війни, чи все ж таки такий ризик ще є? Ну, на мою думку, все це тільки і означає замороження війни. Жоден, ніхто не вірить в те, що можливий стабільний мир, там договірний, там з новою системою, що це можна досягти в найближчому майбутньому. В найближчому майбутньому можна просто зупинити цю війну на таких умовах, як ну, зупинилась, скажімо, колись в Кореї війна. Зупинилась, просто розійшлись і різні частини однієї країни або в Німеччині, так? Окупація, окупаційні зони, ну і в певний момент всі почали будувати своє власне життя. От, але навіть це, я думаю, поки що неможливо. Можна говорити про те, що ну, зупинити активні бойові дії, активні обстріли, загибель людей. Це можна зупинити, але це не вирішення війни. І я думаю, зараз власне і є основна ідея цих обговорень, щоб розуміти, взагалі треба до цього ну, прагнути цього, щоб просто зупинити війну, щоб не гинули люди у такій кількості на фронті, і чи не краще продовжувати війну там до певного іншого результату. Ну а думка така є, що ну багато людей, я думаю, втома по всьому світі є, які говорять, ну давайте, хоч щоб люди не гинули прямо зараз. Але ми розуміємо так, що ну, Росія – це та країна, з якою неможливо домовлятися, тим більше у такому питанні, як війна, і що вона буде її все одно намагатися продовжувати. Україна якось може використати, якщо справді будуть якісь мирні перемовини і буде в них чогось досягнуто, використати цей час для себе і для того, щоб наростити свій потенціал? Ну, про це мова йде, але ж не тільки ми будемо нарощувати свій потенціал. Росія так само буде це робити, звісно. Нарощувати. І, власне, от ідея переговорів, взагалі всі ці оцінки політиків, політологів, політичних експертів, військових експертів, у тому, ну, хто виграє, хто програє від такої зупинки війни. Чи не станеться так, що через рік Росія почне нову агресію, а Україна не буде до неї готовою. Власне, у цьому проблема. Ну, важко сказати. Є дійсно такий великий пресинг, все ж таки людей гине багато, і Україна також знекровлюється. І також і ще є велика проблема, про яку і наші партнери говорять, і ми її відчуваємо. Оця ну, військовий час, воєнний час, він створює деформації демократії. Те, що тимчасово може Україна витримати у тривалій перспективі, якщо це триває роками, ну, це такі деформації демократичних процесів, які можуть відкинути Україну в ті от посередні часи, це теж неправильно. Демократія – це теж те, що треба рятувати. Тому пресинг, звичайно, є стосовно того, щоб отримати такий ковток повітря і перепочити. А з іншого, ця загроза, що Росія теж отримає ресурс для подальшої війни, ну от зараз це, власне, на терезах і коливається. І ще таке запитання, якщо говорити саме про звільнення окупованих територій, до якої версії ви схиляєтеся, що це буде все ж таки військове повернення військовим шляхом чи дипломатичним? Мені просто от знаючи, що коїться на окупованих територіях і наскільки Росія там виризається просто за кожен сантиметр, і що вона робить там з нашими людьми, мені здається, що вона ніколи добровільно не піде без військового втручання України, без переваги України на фронті. Чи все ж таки такий варіант дипломатичного вирішення може мати місце? На мою думку,
Росія отруйна. І може бути такий варіант, що вона скаже, що вони йдуть з певної території, йдуть тільки війська, але територія просто отруєна, люди отруєні, все отруєно, свідомість отруєна, залишені там кожний другий агент ФСБ і різні інші проблеми, і що з цією територією робити. Тому, в принципі, ну, про це можна говорити, про це можна обговорювати, але треба пам'ятати, що коли Німеччина почала інтегруватися, з'ясували, що ну там вже дві суттєво різні Німеччини. Росія швидко отруює окуповані території. З моєї точки зору, частину для того, щоб переговори почались, Україні ще потрібна така вагома деокупація військова. Ну, наприклад, Крим або Херсонська область, частина окупована. Таке свідоме і демонстрація того, що це може бути зроблено силою, зброєю деокупована. Те, що написано в тих документах, про які говорить Путін, в стамбульських документах, там говориться про те, що Росія готова на дуже широкі територіальні поступки, ну, те, що вони називають піти з певних територій, з перехідним часом, можливо, іншим, але треба пам'ятати те, що ви сказали. Ці території, вони дуже швидко отруюють. І нам треба бути готовими для того, ну, проводити окупацію навіть вільних від російських військ територій, це буде проблемою. Таке може бути. Таке може бути через переговори, таке може бути. Але це буде непроста задача, це не так, що ми просто повернулись і все було як... Там немає ні громад, ні адміністративних структур, там немає жодних українських... української інфраструктури, і це буде потрібно буде будувати заново, і там буде ще багато людей, завезених Росією з інших територій, вони будуть говорити, ну не можна ж цих людей виганяти, вони там вже будинки купили, вони там одружились, вони дітей народили, тому робіть цим що-небудь. Це буде складна задача, але теоретично можливо без зброї. І вже завершуючи нашу сьогоднішню розмову, до якого сценарію ви схиляєтеся станом на листопад, на кінець цього року? Тому що чому листопад? Тому що це звучить як і ймовірна дата проведення другого саміту миру, вибори в Сполучених Штатах і так далі. Тобто комплекс подій і плюс те, про що казав президент Зеленський, що підготують мирний план. Як ви вважаєте, що буде у листопаді, яким його побачать українці? Ну, з боку України буде певний план деокупації, я б так це сказав, що і там буде написано, що Україна готова деокуповувати через переговорний процес. На практиці я очікую, що можуть бути значні гуманітарні просування в обміні полонених от в таких от процесах. І на рівні спецслужб будуть передаватися різні меседжі стосовно готовності ведення переговорів. Те, що почнуться, якщо тільки не трапиться в Росії якісь кардинальні процеси, які змусять їх вести переговори у дусі доброї волі, а не просто так формально. Ну, ми просто будемо бачити нарощування таких сигналів, план з боку України, певні комунікації напівофіційні комунікації, але ну, я не вірю, що почнуться в цьому році справжні мирні переговори, особисто я. Хоча я, звичайно, тільки просто як аналітик без там доступу до спеціальної інформації. І фронт теж розвиватиметься за своїми законами? Я думаю, на фронті ми побачимо великі успіхи України, і росіяни їх очікують, коли вони стануть в оборону, а це вже місяць-два, буде спроба, наша спроба суттєвої деокупації. І важко сказати, що ну, багато хто говорить, що це Крим, Херсонська область. Дякую вам. Будемо сподіватися, звісно, на позитивні сигнали і позитивні новини, і на те, що все буде розвиватися, ми це сьогодні підрезюмували. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Звати мене Олена Бадюк. Ви дивилися новини Приазов'я. Побачимося у наших наступних ефірах. Ви слухали новини Приазов'я.